Колегія УДА розпочалася з приємностей нагородження жителів Рівненщини за розвиток області у різних сферах нашого життя. А вже після того обговорили питання, яке сколихнуло Рівненщину – лісові пожежі, зокрема у Рокитнівському районі. Проте наразі ситуація стабілізувалася. На сьогодні локалізовано всі очаги, єдине зранку виїхали дві машини в сторону Очеретян, де заповідник горів, це переброди Будимля і переходичі, і в сторону Дроздиня, де ще задимлення є від запалення смітника. Все йшло від того, це від нашої халатності, від халатності людей, це людський фактор. Люди виходили на поле, горали поле, садили картоплю, відповідно підпалюють траву. Також голова ОДА Олексій Муляренко наголосив про те, що незважаючи на ті події, які зараз в Україні, ми маємо і надалі рухатись і продовжувати розвиток області, незалежно від того, хто знаходиться в цей момент при владі. Люди не мають відчувати змін. Ми маємо працювати сьогодні на те, щоб, незважаючи ні на що, всі програми державні продовжували відбуватись, всі кошти, які мають надійти на для нашої області, знову ж таки, по багатьом програмам надійшли вчасно. Всі соціальні об'єкти, які плануються до будівництва, до реконструкції, були вчасно побудовані, реконструйовані. Що ж до того, що вдалося досягти за перший квартал 2019 року, то заступник голови ОДА розповів, що певні зміни є. До місцевих бюджетів за звітний період надійшло понад 1 мільярд гривень власних надходжень. Перший квартал цього року. Це був квартал, де ми мали зростання на майже 15% доходів місцевих бюджетів, на 18% є зростання внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, є зростання реальної заробітної плати в межах 9%. Також говорили про опалювальний період, що як минув, та як триває підготовка вже до наступного. Відтак, минулий сезон розпочався 22 жовтня у Вариші і закінчився 22 квітня там же та пройшов на задовільному безаварійному рівні. Необхідно підготувати 901 котельню, 1801 котел, з яких передбачено замінити 19, 422 кілометри теплових мереж, з яких передбачено замінити лише 8. Заплановані кошти на підготовку по тепловому господарству складають 31 мільйон гривень, що на 4 мільйони менше, ніж в минулому опалювальному сезоні. На підготовку самих житлових будинків планується витратити 51 мільйон гривень. Це включає в себе ремонт покрівель та заміну труб гарячого та холодного водопостачання. Нагадаємо, такі колегії проходять щоквартально. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.